Тиждень тому вандали пошкодили один із пам'ятників у першому українському музеї АТО. У дівчинки зі скульптури вдячність прямо з рук зникло яблуко, яке вона передавала солдатові, що її врятував. За даним фактом, вже відкрито кримінальне провадження. А поки деталь скульптури не знайшли або ж не відновили, містяни вирішили ситуацію по-своєму. Тепер небайдужі приходять до музею АТО та кладуть у руки дівчинці справжні свіжі фрукти.